П'ятиденний тренінг на кінбурнській косі, журналістські розслідування, польові дослідження. Про це розповідали члени Миколаївського центру журналістських розслідувань під час конференції. Тема – підвищення довіри населення до незалежних ЗМІ. Захід присвячений створенню регіональної мережі журналістських розслідувань по розкриттю корупції і захисту прав людини. Активісти організували курс «Основи журналістських розслідувань і журналістики даних», до участі в якому запросили студентів та громадських активістів з різних куточків України. В рамках проєкту проводилось моніторинг і аналіз государственних і негосударственних реєстрів, баз даних, аналізувалось состояние предприятий комунальних і государственних Миколаївської області. Но основною ізюминкою цього проєкту було те, що ми вовлікали, помимо професіональних журналістів, ми вовлікали в цю діяльність непрофесіоналів. Заяви на участь у курсі подали 65 чоловік, з них тренери обрали 30. Вікова категорія – від 18 до 55 років. Серед учасників Дмитро Горбачов – хлопець із Нікополя. Ділиться, мав певні бар'єри та невпевненість у журналістській діяльності. Проте, пройшовши курс, подолав страх та готовий застосовувати теоретичні знання на практиці. На кінбурзькій косі саме відкрилось те, що боявся, поріг знизився, тому вже можна приступати до роботи, і ті навички, ті знання, які були продемонстровані, представлені, вони обов'язково будуть у практиці. Для проведення тренінгу не дарма обрали Кінбурн. Організатори наголошують, це мальовниче місце, яке, на жаль, має суттєві проблеми. Пов'язано це з органами місцевої влади. Робота над цим журналістським розслідуванням триває. Єдине, хотів би сказати, що основні, темою – це неефективна робота місцевих органів влади по покращенню добробута населення. Такий тренінг співробітники центру проводили вперше, проте планують і надалі продовжити подібну діяльність. Усіх учасників курсу нагородили сертифікатами. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.